pollo. Ви вглядаєте, бачите, мене те, що ви бачите, і ось це виглядає як мозок. Не відчуваю, що це відчуваю. Побачимо. Втрата свідомості. Втрата свідомості. Ви мене чуєте? Не чуєте. Алло? Так, відповідає. На біль реагує. Так. Шию. Фіксуй руками. Хлопці, показуємо, як ми виміряємо. Показуємо, як виміряємо. Укладає на вакуумний матрас. Там он глушаковый под девушкой. 4. Голотайте звезд. Не, это рука моя. Массивно кровь. Там под нее есть кровь, сказал полицейский. Крови на дороге сколько вы Час 15:30. Ага. Вышло. Масивна кровотеча. Да. Андрій, що в тебе, який колір? Червоний. Пацієнтка починає синіти трошки. Не получается, как вы видите. Вчера так было. Пригадуєте його добре. Я занят, я там звоню, вообще на месте. Один раз. Час. 15:30. Кровь остановилась. Так. Допоможіть потримати голову. Давай. Ще не вирухніть. Так, що мені робити? Ви підтримаєте голову, підтримаєте голову двома руками, а я буду повертати. Тримаєте? Тримаю. На 3-4. 3-4. Власне, вже. Тримай. Так.
обеспечивая двойной доступ. Соня, по тебе, ну что делать? Встала чуть-чуть, тебе завишу. Подойти не помирает. Шейник вращается, что бы так убить. Постабляй. Не, не надо. Не надо ее раскрывать. Попал. Включаем фидроси 10 мл. Стройно. Тримай голову. Перевірки не тихо ще раз. Ой, тут земля була зараз недавно, так що осторожно. Хорошо, включай, засчитай. Не біжи.